Тернопільщина, ось Харкова. Ось приїхали підтримати тих людей, які опинилися в неочікуваній для них ситуації. Коли люди зрозуміли, що ми туди їдемо сюди, то нам передали фрукти, смаколики, щоб тим людям передати. Зараз команда з наших волонтерів поїхала це віддавати цим людям. І ми дуже раді, що це віддадуть. А саме ми хотіли б на згадку про себе трошки пофарбувати полтавський міст, цей міст над річкою. Кольори українського прапору, саме у нас є фарби, і бажаючи це все зробити, а я буду, мабуть, цим або керувати, або красити.